Проблема робочих кадрів в Україні постала дуже гостро. Для того, щоб зберігати хороших спеціалістів на батьківщині, їх потрібно мотивувати, переконані учасники зустрічі під гаслом «Живи та працюй в Україні». Товариство «Flextronics» – одне з ринкоутворюючих підприємств регіону, де працює понад 3 тисячі робітників. Тут завжди чекають на нові робочі кадри, та зацікавити людей у такій роботі досить важко. Дивіться, «Флекс» запросив 1000 робочих місць, я знав, що 1500 робочих місць. Робочі місця потребує зроклін Карпати, знаємо, що 1000 робочих місць потребує Ядзакі, японська транснаціональна компанія. То тільки тепер, що я так відразу назвав, це десь 5000 робочих місць. А люди від'їжджають, людей немає. Починається конкуренція за робітника. Тому задача номер один – зупинити, а задача номер два – зацікавити так, щоб люди могли працювати. Оскільки більшою проблемою є не кількість робочих місць, а нестача робочих кадрів, то насамперед Закарпатський центр зайнятості здійснює ряд заходів, спрямованих на популяризацію роботи саме в Україні. Це і ярмарки вакансій, і дні відкритих дверей, і своєрідна профорієнтація. Ми в Федерації роботодавців «Кращі підприємства» будемо працювати абсолютно із всіми, із дошкільною освітою, із шкільною освітою, з позашкільною освітою, середньою вищою освітою, для того, щоб показати їм, що люди в країні можуть працювати. Станом на сьогодні роботодавці Закарпатської області запропонували 23 217 вакансій, з яких заповнено 19 286. На сьогоднішній день тих людей, які шукають роботу і отримують, не знайшовши її, отримують допомогу по безробіттю, в Закарпатті є 4700. Вакансій станом на сьогодні зареєстрованих, бо це ті, які офіційно подало підприємство, ми маємо 1800 і не зареєстрованих більше 1300. Тобто, якщо в цілому по області брати, то ситуація, бачимо, майже така, що треба нам людей. Сьогодні ті, які звертаються у службу зайнятості, на сьогоднішній день 69,7%, це майже 70%, знаходять роботу до отримання статусу безробітного. Тобто до 7 днів вони працевлаштовані. Закарпатський центр зайнятості пропонує багато програм, за допомогою яких безробітні можуть отримувати фінансову допомогу. Та навіть більше, вони можуть відкрити власну справу. Якщо вона відкриває власну справу, то вона отримує ту суму коштів, яку б вона отримала, значить, будучи на обліку у службі, кажімо, 9 місяців, розумієте? І ця сума, вона далеко невелика, вона коливається від 20 там, до 40 тисяч гривень. Наразі вже 62 колись безробітних відкрили свою справу. Саме за такої допомоги пані Марина, колишній військовослужбовець, змогла відкрити косметологічний кабінет. Для атошників є допомога, є змога надати таку допомогу для утворення свого бізнесу. Це мені дуже гарно допомогло, тому що така одноразова допомога «Гроші в кучці» дали мені такий стартовий толчок, і я відкрила свою справу, відкрила приватну підприємця і почала працювати. Тому учасники зустрічі переконані, що в Україні гідну роботу знайти можна, а центри зайнятості допоможуть у цьому.